Євросоюзу є чим пишатися. Попри широкомасштабну війну, торгівля з Україною зростає. З такою новиною вийшов Комітет міжнародної торгівлі ЄС після спільного засідання з делегацією України. Заходи підтримки ЄС виправдовують себе. Експорт України до ЄС цього року зріс на 16,5% попри незаконне вторгнення Росії. У Комітеті з питань торгівлі Україна-ЄС ми домовилися оновити митний договір і просувати державні закупівлі, ще більше зблизивши Україну та ЄС. Український торговий представник Тарас Качко пояснив, за рахунок чого відбулось таке зростання. В першу чергу – скасування усіх мит і квот для українського експорту. Таке рішення в Брюсселі ухвалили наприкінці травня. А ще організували так звані коридори солідарності для експорту українських зернових, поки були заблоковані порти. Пожвавилася торгівля й іншою сільськогосподарською продукцією. Це соняшникова олія, кукуруза, і сухе молоко, і масло збільшили експорт до Європейського Союзу, м'ясо птиці. Ще одним позитивним чинником для покращення статистики став експорт електроенергії до ЄС. У жовтні Україна встигла експортувати електрики на 100 мільйонів доларів до початку масованих обстрілів української енергетичної інфраструктури. Зріс в останні місяці і вивіз зернових через морські порти. Зернова угода, щоправда, була ухвалена лише до листопада, та є надія, що її таки вдасться продовжити. Я думаю, що це така гра на публіку, в першу чергу, для якихось дипломатичних, не знаю, там, медійних заяв, але тим не менше, думаю, що зараз всі розуміють, що для Росії виходу з цієї ініціативи немає. Тому будемо сподіватися, що невдовзі буде успішно проголошено про продовження цієї ініціативи. Над цим всі активно працюють. Хоча експорт до Європи зріс на 16,5%, загальні обсяги українського експорту до усіх країн світу цьогоріч скоротилися у понад 2 рази. Та надолужити втрачене Україні допоможуть. Уже зараз в Брюсселі ведуть низку перемовин про подальшу інтеграцію українського ринку до ЄС. Адже наша держава отримала статус кандидата в ЄС. Тож попереду низка нових проєктів, як, наприклад, олійний трубопровід з України до польського порту Гданськ. З Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко для єдиних новин. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».